36-та окрема бригада морської піхоти святкує сьогодні свій день народження. Рівно 2 роки тому в Миколаєві створили нову військову частину. До її складу увійшли бійці, які служили в Криму, але не зрадили Україну під час вторгнення російських військ на півострів. Захід розпочали із вшанування пам'яті загиблих піхотинців в ході бойових дій. Кожного з них згадали поіменно. Капелан 36-ї окремої бригади провів панахиду, після чого відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятного знака. Піхотинці подякували миколаївцям за підтримку та поділились успіхами, яких досягли протягом 2 років. Виконала всі завдання, які перед нею ставилось як командування військово-морських сил, так і керівництвом Збройних сил. От. Набули досвід, безцінний досвід, я не побоюся цих слов. Зараз бригада, можу з певністю сказати, що одна з самих найпідготовленіших військово-морських сил. За особливий внесок у захист суверенітету України деяких бійців нагородили орденами, пам'ятними знаками та цінними подарунками. День народження 36-ї окремої бригади морської піхоти святкували із розмахом. Для гостей піхотинці підготували повітряне шоу – показовий спуск на парашутах. Важливою частиною святкування стала виставка зброї та техніки бійців. Усі машини бойові, деякі з них навіть побували у зоні проведення АТО. Усі охочі мали можливість доторкнутися до справжньої військової техніки, потримати в руках автомат або навіть спробувати себе у ролі танкіста. Про всі виставкові експонати розповідали самі бійці. З особливим інтересом техніку розглядала Олена Димитрієва із маленькою сестричкою Марійкою. Дівчата живуть неподалік, саме тому вирішили зайти та привітати бійців. Та дуже важливо, мені кажеться, що це... Солдатам дают какую-то волю, какое-то желание, то, что в них верят. Это очень важно, не только, мне кажется, для солдат, но и для самих жителей города. Щоб привітати піхотинців з річницею, на свято завітали і високопосадовці. Серед них і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Сьогодні, представляючи миколаївців, я сказав, що миколаївці дуже пишаються тим, що саме в Миколаєві 2 роки тому була створена 36-та окрема бригада морської піхоти. Хлопці, які проходять тут службу, показали Миколаєву приклад того, як треба бути патріотичним, не зраджувати присязі державі і що таке справжня мужність. Піхотинці зазначають, вони раді святкувати день народження бригади у колі миколаївців, оскільки саме вони щиро підтримували бійців протягом цих важких 2 років. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.